Ніч музеїв – це міжнародна акція, що дозволяє оглянути експозиції музеїв після заходу сонця. Вперше така акція була проведена у 97-му році у Берліні. Зазвичай вона приурочена до Міжнародного дня музеїв. Цього року без виключень 18 травня історичний музей імені Яворницького запрошує до себе із 18 до півночі. Про спеціальну програму на цей вечір розкаже гостя нашої студії, завідувачка відділом науково-просвітницької роботи Дніпропетровського національного історичного музею, кураторка музейної акції «Ніч музеїв» Олександра Мурадова. Доброго вечора, наші Доброго гості. Вечора. Тож давайте почнемо з самого цікавого, з програми, яка вона цього року. Але ж спочатку хочу трошки розказати невеличку предісторію. А в цьому році наш музей вже в сьоме приєднуються до цієї акції. І, в принципі, в нашому місті ми були першими. Першим музеєм, які стали так відкривати свої двері в незвичний час. Першим музеєм, зараз таких музеїв вже дуже багато. У нас дійсно трошки виросла конкуренція, тому ми вже... Це добре, дуже. Так, дуже добре. І кожного року ми намагаємось чимось дивувати. Традиційний наш формат, який, в принципі, дуже полюбився нашим відвідувачам, ми це бачимо всі ці роки, всі ці 7 років, ми бачили величезні черги саме у цей день біля музею. І формат яким чином складається? Тобто кожна зала, кожна епоха нашої історії, кожна зала нашого музею є такою окремою часткою, окремою локацією, театралізованим перформансом. В ньому відбуваються перформанси, майстер-класи, інтерактиви. Вони не пов'язані між собою, це не екскурсія. Відвідувача не ведуть і не наголошують на якихось акцентах. Він гуляє залами і вибирає подивитися те, що йому цікаво. Взяти участь у тій акції, майстер-класі або інтерактиві, що його зацікавить. І такий формат, ми його вигадали 7 років тому, і він став дуже популярним, але зараз через те, що у нас дуже зростає конкуренція, ми намагаємося ще й вигадувати щось інше. І в цьому році ми вперше за 7 років вирішили трошки змінити цей формат. Ми розділили нашу акцію з 6 вечора до 24.00, розділили на дві такі частини. І в першій програмі з 18.00 до 20.00 у нас пройдуть в цьому ж форматі, але такий, можна сказати, невеличкий екскурсійний супровід груп. Ми набираємо групи, це не буде звичайна екскурсія, але все ж таки людина пройде єдиною ланкою цими епохами, вони будуть між собою пов'язані. В такому форматі є досить велика зацікавленість певної аудиторії, і ми вирішили все ж таки саме на ночі музеї згадати також про те, що ми екскурсовод, так, на ніч музеїв також. Але ми не будемо такими конкретними екскурсоводами, у кожній залі буде свій персонаж епохи, який супроводжуватиме людей, групу, і передаватиме іншому персонажу. Таким... Це ваші співробітники? Так, або ви в основному це наші співробітники. Наші музейні співробітники, вони дуже талановиті, у нас зараз дуже багато молоді. І, звичайно, є і запрошені, у нас багато партнерів-учасників, театралізованих колективів, музикальних колективів, які давно з нами співпрацюють. І таким чином це будуть набрані такі 4 групи, які пройдуть нашими залами з таким незвичайним супроводом. Після 20.00 ми вже відкриваємо свої зали для всіх бажаючих. Ціна квитка буде трошки знижена. І всі бажаючі вже будуть гуляти нашими залами у звичному форматі. Тобто не буде прив'язки, не буде супроводу, а будуть просто за часом розписані перформанси, інтерактиви, майстер-класи. І кожен відвідувач обере собі, що йому до вподоби, в принципі, як завжди. Вони отримують програму, там бачать розклад. Так, у нас кожен відвідувач отримує програму, де були розписані всі локації, будуть зазначені, і вуличні, і музеї, власне, все, що можна подивитися в цей час, щоб на все встигнути. Все буде так продумано в програмі, що людина зможе встигнути подивитися всі перформанси, всі постановки театралізовані, виступи, а вже взяти участь, тому чого побажає. Там і музикальні номери будуть, так? Так. Я так розумію. Музикальні номери у нас в основному будуть на вулиці. У нас завжди ми стикаємось з такою проблемою, що відвідувачі, наші мешканці міста не дуже бажають завчасно викупити квиток. І ми стикаємось з такою проблемою, то в железну чергу, яка інколи доходить до півквартала, до нашого музею. І звичайно, що люди, стоячи в черзі, їм
Угу. Їх потрібно також розважати. І цього року також заздалегідь не викупають? Викупають, але так, звичайно, не всі. Не всі. Так. Звичайно, за ці роки практики в нас є своя власна аудиторія, яка постійно до нас ходить. Так, то вона вже знає, вже не хоче стояти в такій черзі, тому приходить завчасно. Але все ж таки багато. Тому ми намагаємося, щоб люди не сумували у цій черзі і розробити таку яскраву вуличку. Чи чергу розважати. Так. У нас буде дуже насичена вулична програма. Буде задіяна площадка біля кам'яних статуй і саме біля пам'ятника Яворницького. Буде музичний колектив, наш партнер дуже часто з нами співпрацює, музикальний колектив «Нера». Наші улюблені фаєр-шоу, також з 8-ї вечора майже до пів на 12-ї, вони з певними переривами будуть показувати свої просто захоплюючі такі виступи. Будуть майстер-класи різноманітні. Наш партнер також сьогоднішній Тіхаус буде пропонувати випити чаю всім, хто змерз або засумував, і також проводитиме якісь майстер-класи. Тобто на вулиці також буде цікаво. Але, звичайно, важливо краще придбати квиток завчасно і потрапити, подивитися все і розпланувати так свій час, щоб подивитись і вуличну програму, і все, що у нас в залах відбувається. Отримати квитки можна тільки в касі музею або онлайн. Є онлайн-продаж? На жаль, музей не може поки що дозволити собі таку функцію онлайн, тому лише в касі музею. Але наголошую, що музей працює кожного дня і в святкові дні, і 9-го. Це не складно. Так, і 9 травня, і суботу, і неділю. Тому придбати квиток можна знайти час, і всіх запрошую. Це дорого? Так, у нас з приводу дорого, ми конкурентно спроможні. Тобто, як проводить таку фінансову політику всі музеї нашого міста, ми повністю з ними. Нічого особливого. Так, нічого особливого. Єдине, що ми розділили у цей час, цього разу розділили у ці групи. До 20-ї, після 20-ї, і така ціна досить... Різні ціни. Різні, так. Це перша група, перші ці групи – це 200 гривень з чоловіка, після 20-ї – 100 гривень. Така різниця велика. Чому? Тому що ці перші 4 групи, вони будуть єдиними, хто будуть брати участь у цих спектаклях, постановках. І всюди ми намагалися розробити, так зрежисувати наші перформанси, щоб залучати відвідувачів. Щоб це були не просто сторонні глядачі, які просто споглядають якусь виставу, щоб вони були залучені в цю це виставу. Це модне слово – інтерактивні. Так. І окремо також обов'язково інтерактиви і майстер-класи. Дуже багато буде подарунків, сюрпризів. Тому така велика різниця у ціні. Хоча, в принципі, ціна квитка конкурентно спроможна і така звичайна, як по всьому. Так, це великі ці 4 групи, це велика кількість людей, наскільки великі групи? Якщо буде більше бажаючих, ніж ви можете прийняти, може таке бути? Так, може, але наша така, ми дійсно в цьому році вирішили кількість трошки перевести у якість. Тому у цьому році тобто це обмежено? Так, обмежена кількість осіб, і ми дійсно хочемо, щоб ці люди, які купили квиток за 200 гривень до музею, вони відчули себе особливими гостями, VIP-гостями, можна так сказати. Тому ці групи будуть обмежені до 30 чоловік. І вже ми реєстрацію на ці групи розпочали за місяць, тобто вже давно, і вони вже майже набрані. Залишилось буквально по декілька місць у кожній групі. Тому хто не встиг, я думаю, наступного року буде завчасно слідкувати за такими анонсами. Але також хочу наголосити, що всі, хто прийдуть після 20-ї, вони побачать те ж саме, але трошки в іншому форматі. Вони не будуть єдиними, так, буде багато людей, потік відвідувачів, але з іншої сторони буде більше майстер-класів і якихось інтерактивних завдань. Тому що... Ну, що це за майстер-класи? Там, можливо, чому можна буде створити, наприклад, собі козацьку люльку. Так. Можна буде собі зробити античну зачіску і навчитися це робити, античний макіяж, зробити античну маску для античного театру. І так в кожній залі дуже багато різного. Можна буде вивчити мову квітів і придбати собі або отримати, просто отримати таку квітку на згадку, листівки з квітами. Дуже багато різного. Навчитися, наприклад, розбирати автомат.
так дуже квіти, цікаво. Автомати, або дуже у нас різний музей, ми охоплюємо, намагаємося всі періоди історії, тому кожна епоха, вона особлива, але в цьому році от що особливо, що вони будуть пов'язані. Угу. Тобто люди будуть відчувати цей зв'язок, послідовність між епохами. Так, ви згадали про аудиторію, сказали, що є постійна. Хто ваша аудиторія? Хто приходить на екскурсії? Чи приходять з дітьми туди? Ну, все-таки час вже не ранній. А хто ці люди? Саме на ночі музеїв наша основна аудиторія – це молоді сім'ї з дітьми. Так, молоді сім'ї і студенти. Це наша основна аудиторія. Якщо брати інші заходи, там більш авторські якісь екскурсії, які проходять у такий звичний час, найчастіше це жінки зі своїми дітьми. Угу. Навіть не сім'ї, а просто мати веде свого сина або дочку навчатися в музей, так би мовити. Так, продовжує. Зазвичай до музеїв люди старшого віку ходять. Так. Тенденція змінюється, так, вже молоде покоління. Ні, також у нас дуже багато і похилого віку, і старшого, але все ж таки от такий середній прошурок населення, середній вік від 30 до 50 десь. От це наша така найскладніша аудиторія, тому що їх можна зацікавити лише якісь спеціалізованими темами виключно. Угу. Якщо молодь йде просто подивитися, да, щось цікаве почути, їм це легко вночі піти до музею. Батьки ведуть дітей так щось цікаве дізнатися. То от такий середній вік людей, це нам найскладніше залучити. Але ми намагаємося і думаю, що у нас вже є перші певні успіхи. І я думаю, що будуть успіхи. Давайте ще раз запрошуємо, коли, куди і де придбати квитки. Так, запрошуємо обов'язково всіх бажаючих відвідати нашу міжнародну акцію «Ніч музеїв», музей Дмитра Івановича Верницького. Відбудеться вона 18 травня з 18:00 до 24:00. Квитки можна придбати в касі історичного музею, щоб не стояти в черзі. Це для власного комфорту. Квитки можна придбати щодня, крім понеділка, з 10 до 4:30 вечора. Ну що, дякую, чекаємо сюрпризів, вам бажаю успіху. Дякую. Ще раз дякую за візит, подякую нашій гості Олександра Мурадова, вона завідувачка відділом науково-просвітницької роботи Дніпропетровського національного історичного музею. Говорили про щорічну акцію «Ніч музеїв».